Не можна просто взяти і нічого не робити. Да? Тобто потрібно долучатися і максимально охороняти те місто, де ми живемо. Так про захист Хмельницької тергромади говорить хмельничанин Борис Тарашчан. До 24 лютого він президент мотоклубу Мед Бразерс, після ще й боєць тероборони Хмельницької громади, якщо не усі учасники мотоклубу. Прийняли ми його разом з побратимами з мотоклубу, якими приїхали вже багато тисяч кілометрів разом, і знаємо один одного дуже давно. І де ще можна проявити ці, так би мовити, злагодження і всі інші речі, як не на захисті нашої, скажімо, території, як України, так і, в принципі, міста Хмельницького. І ми вступили до лав тероборони. У перші дні повномасштабної війни до військкомату Хмельницького черги. Борис Тарашчан каже, з колегами із мотоклубу їх оминули, адже уже перебували у громадському формуванні, яке долучалось до охорони громади у довоєнний час. Каже, разом із побратимами по клубу на захист тергромади стали 27 лютого. Ми ходили вже 25-го, ми були в пішому патрулі, так би мовити, з поліцією разом. І вже от 26-27, я вже не пам'ятаю, коли точно, ми долучились, нам запропонували долучитися до тероборони. Тому, в принципі, ми просто з одного підрозділу перейшли в інший. Скільки саме учасників мотоклубу разом із його президентом долучили до тероборони, Борис Тарашчан не каже. Не маю права, але з нашого мотоклубу пішло достатньо, скажімо так, людей, які хотіли це зробити. І, в принципі, до лав, як ви вже казали, до лав долучилось багато добровольців, які на сьогодні несуть дану службу. Які не розповідає детально про завдання, які бійці тероборони виконують. Завдання, які ставляться, ми їх виконуємо по там певній охороні стратегічних об'єктів. Як боєць тероборони Борис Тарашчан каже, на 55-й день війни люди залишаються пильними, аналізують інформацію та повідомляють про можливі загрози правоохоронців. Проте досі продовжують порушувати комендантську годину. Ми намагалися і намагаються донести до наших громадян міста про обмеження комендантської години, які є. І наразі люди все одно нехтують цією позицією, порушують комендантську годину і за це внесуть певні санкції. В вигляді, якщо це чоловіки, вже є випадки, коли людям вручались повістки до воєнкоматів. Службу у теробороні Борис Тарашчан поєднує із роботою у пекарні, де він є співвласником і де безплатно роздають соціальний хліб переселенцям. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.